Ікону Покрова Пресвятої Богородиці, яка прикрашатиме арку дорогою до храму, освятили в Свято-Покровському Хмельницькому кафедральному соборі. Єпископ Хмельницької Кам'янець-Подільської Православної Церкви України Павло каже, українцям в важкий час потрібна духовна підтримка і молитва. Але проходячи навіть вулицею біля цієї ікони, звертати свої не тільки погляди і не в молитвах не тільки за свою сім'ю, але в даний час особливо звертати свої молитви за Україну, за мир, справедливий мир. Одразу після освячення до образу почали підходити прихожани на преклоніння. Марина каже, нова ікона Покрова Богородиці їй сподобалася. Ікона дуже гарна та вражає, настільки тут кожна ікона по-своєму вражає, а ця особлива якась, і навіть я коли підійшла, ну, відчуття інші. Прихожанин Володимир Федорук розповідає, пам'ятає ікону над аркою з часів свого студентства. До неї, каже, звик він та інші прихожани, тож образ має там бути. Да, я думаю, да, повинна вона. Повинна вона висіти тут. Я коли їду, я живу туди дачно, на південний захід, я преклоняюся і кожен раз кажу, обов'язково українці повинні вірувати, повинні ходити до храму. Для багатьох, повторюсь, хмельничан вона є особливою, бо приїжджаючи повз це місце, я неодноразово бачив, вони перехрестилися. Ікону писав хмельницький художник Леонід Шерстенюк. Він розповідає, працював над образом з 12 травня до 9 червня. Каже, квапився та потім зрозумів, краще відкласти освячення на тиждень-два, щоби дати багатьом шарам фарби та лаку висохнути, а очам відпочити. Дійсно, фарба мала досконало висохнути. Я навіть дружині взяв фен для того, щоб її трошки підсушувати, щоб прискорити. А чому на трійці не було готове? Значить, часу було дуже замало. Це не є транспарант, який потрібен на 1 травня. Після 1 травня його можна взяти і десь його в трубочку скрутити і покласти. Із його слів, в роботі застосував різні стилі, тож образ створений в дусі сучасної української ікони. В кожній моїй іконі присутній елемент української вишивки, сорочки, рушника, елемент орнаменту писанки. Ніколи не скажеш, що це якась білоруська чи рашистська ікона. Це дійсно наша справжня українська ікона. Попередню ікону внесли в собор і тепер прихожани тут молитимуться до неї, каже голова парафіяльної ради Юрій Смаль. Та каже, коли встановлюватимуть новий образ. Вона встановлюватись буде наступного тижня, оскільки все виготовлено, скло, все, але ми хочемо зробити її, щоб вона була герметично закрита, щоб її не спіткала доля попередня. За його словами, крім герметичної рами, буде ще підсвітка образу в темну пору. Світлана Поробок і Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.